Добрий ранок, everybody. Добрий ранок, Шарлі Альфа. Із 10-ї, навіть з 9-ї години вже були проходили дріли. Коротше, я спати хочу, я не хочу взагалі нічого робити. Я голодна. Юха, не бабай. Safety at sea depends on knowledge and certainty. Which is why every member of ship's personnel is trained to play a specific assigned role in any emergencies on board. And once a week, they put their training into practice. Because practice ensures fluency and precision and allows us to be sure every system is working perfectly. The ship's personnel perform this abandoned ship drill together, just as they would in a real emergency. The lifeboats are then lowered and fully tested on the water, so we can be continually sure of our equipment and our performance. Because MSC is committed to your safety and wants you to enjoy total peace of mind. Це що дуже дивно, я сплю, коли починаються всі ці пілікання. Просинаюся, така, о боже, що робити, куди, Чарлі Альфа, там, фаєр. Вийшовши до ліфта, бачу, що всі крю вже стоять. І не кажуть, ні, вам нічого не треба. Типу. В цьому і фішка, що коли ти пасажир, в тебе більше привілеї. І всі люди, які працюють на кораблі, вони працюють якби на захист для тебе. Але коли ти крю, то ти зобов'язаний робити все. От добрий ранок, останній день круїза і починаючи з Чарлі Альфа. Просто прекрасно. Partirò su
Ось така красотка, готова йти на шоу, йти на дінер.
Thank you.
называется их по-французски. Такая вот рыбка. Расчарована рыбе заказала спагетти. Лимончелло. Thank you.
Я сумма, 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 я с